Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку від Mini Champs. Це Mercedes-Benz Sprinter. Ось так він запакований в таку коробочку. Ось там є різні написи. Колір. Перламутрово-блакитний. Так. В коробочці є така пінопластова вставка і по боках блістери два. Він так запакований, щоб не пошкодився при транспортуванні. Ось, бачите, така пінопластова ще коробка, можна сказати. Ззаду є ще отвір під дзеркальце. Це мікроавтобуси, які випускалися з 1995 року. Ось у нас це моделька першого покоління. Але вже, правда, після рестайлингова. Саме така модель випускалася з 2000 по 2002 рік. Ось це дизельний двигун. Ось 316-й ось тут видно є напис. CDI, номерний знак, фари дуже гарно зроблені в нього. Ось колісні диски суцільні. Це у нас пасажирський варіант, бус. Стопи досить гарно пороблені, розділені на сектори, профарбовані. Ручечки окремі всі, і ззаду, і на дверках. Салон сірого кольору. Панель приладів профарбована. Ось тут видно, що вона розфарбована. Панелька. Ось такий. З цього боку, можливо, краще буде видно. Ось такий цікавий бусик. У мене ще спринтера не було. Ось так знизу досить непогано зроблений він. Масштаб зазначений 1:43, Made in China. Тут написано, є логотип Mini Champs. Mercedes-Benz Sprinter. Ось тут задня підвіска. Досить гарно зроблена. Така цікава моделька. Зараз, до речі, чомусь рідко вона зустрічається. Я вже також її довший час не бачив. Ось тут знайшов. Дякую за увагу. До зустрічі.